гарячий лиманський напрямок. Ворог підтягнув сили і збільшив обстріли. Тут нема ні техніки, нема ніде нічого. По чому вони б'ють? Ну, по людях просто. Зоопарк, який не пережив окупацію, московити нищили та їли тварин. Вони вирішили нищити Україну, вони нищать. Не тільки самих людей, будинки, а навіть ту саму природу. Для них, вибачте, це звір. Українська відповідь окупантам, як наші підрозділи відбивають усі спроби противника просунутися вперед. Постріл! Розшукую загальну ділянку фронту. В одному один день в одній ділянці фронту, другий день в другій. Шукають слабі місця в обороні. Лиманська громада. Чим ближче до фронту, тим картина довкола змінюється. Сліди бойовища, не замовкає артилерія, обабіч дороги, знищена техніка, чути вибухи мін та снарядів. Селище Ямпіль. У мирні часи тут проживало декілька тисяч люду. Але зараз ось ми бачимо, що в селі немає жодної вцілілої непобитої споруди і десь людей тут залишилося близько 400 іще мирних. Колись це селище було улюбленим місцем курортників і малечі. Чудова природа, бази відпочинку. А ще в Ямполі була страусина ферма та звіринець, відомий далеко за межами Донеччини. Зубри, верблюди, козулі, олені. Російські окупанти знищили усе. А тварини де? Які позабирали, які подохли, які порозбігалися. Побили, поїли, хіба ж ми ж так далеко ж не ходили. Тут же ж тоді летіло все так, що далеко. Та й зараз воно не здорово, безпечно. Зараз стараємось так, не дуже далеко відходить. 5 місяців Ямпіль перебував в окупації. Те, що творили тут росіяни, не вкладається у здоровій голові, каже пан Микола. У зоопарку розстріляли і з'їли страусів, бізона та кенгуру. Чоловікові 75. Його батьки тут пережили Другу світову і таких жахів не бачили. Фронт, він стояв там за озером, там ті окопи, все той, там воювали. По селі так, щоб ні. Щоб просто-напросто оце ось фронт за 10 чи 15 кілометрів, а вони кидають на село. Цю ділянку фронту утримують бійці 63-ї окремої механізованої бригади з Волині. Це Олександр Іванович на псевдо фермер. Каже, росіяни підсилили свої підрозділи зеками, яких женуть у лобові атаки. На даний час те, що засипають мінометами, засипають час від часу авіації, те, що випалюють само собою, і постійно стрілецькі бої, це постійно вони лізуть, хлопці приходиться це все відбивати. Попри перевагу ворога у повітрі, натиск окупантів армійці стримують. Наша артилерія вміло дає по зубах московитам. Часто трапляються ближні бої. Військові кажуть, їм би не завадило додати оснащення. Зокрема, дронів для аеророзвідки. Додому передають привіт своїм керманичам. Наш голова ОТГ, подібний їм, той самий Ківерцівський, про якого зараз шумлять, мер. А вони тратять інше. Вони бруківку роблять, вони дорогу роблять. Я не знаю, чи вони будуть дивитися цю передачку, це інтерв'ю, яке ви мене берете. А я хотів би запитатися, а для кого та дорога? Армійці кажуть, ворог здійснює перегрупування, замінює частини, які зазнали втрат, кидає у бій в'язнів-смертників і не полишає планів щодо нового наступу. Ми його побачили за 1.30 м. Запропонували падати на землю. Він відмовився падати. Далі біжить. Ми його тримаємо на мушці, він далі продовжує бігти. Ну, попросили здатися, не захотів здаватися. Прийшлось застрелити. Це не один випадок. Таких випадків можна розказати часто. Те, що ворог активізувався, відчувають і селяни. Московити не шкодують снарядів. І, на жаль, люди гинуть. Сьогодні прожили і хорошо. Завтра хто зна, що буде. Чоловік гупає. Угу. От і все. Це міномет? Так. Да. Ну так, тут же ж фронт недалечко, все прилітає сюди. Скажіть, а оцю хату коли розбили? Ну оце ж 3 дні тому назад. Оце як прилетів. Що воно, хто знає, чи град, чи що воно, ну щось таке.
Далеко від своїх домівок та підвалів люди намагаються не відходити. Пан Сергій поливає городину. Газу, електрики немає. Добре, що вода час від часу з'являється, а без городу, каже, не вижити. Зимуватимете тут? Да. А куди діватися? Ми тут родилися, а куди діватися? Що буде, то буде. Як була електрика, дідусь Микола регулярно цікавився новинами. Каже, навіть в інтернеті з телефону читав історію. І від батьків та дідів слухав розповіді про козацьке село Ямпіль. Воно, видно, від козаків осталося. І от участкою воно було. Ну, і так. А оці кацапи дурнуваті кажуть, що України ніякої не було. Ну, як це не було? Нас не було ні пана, ні той. Односібники. Ну, в кожного були хазяйство, вали, земля. У нас вільне село. З Донеччини. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Володимир Гуменюк. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.